негайно звільнити Сенцова та інших політв'язнів. З обранців Кремля вступилися Пар'є і США. ФБР насторожі, спецслужби завадили російській кібератаці в Україні. До фіналу Ліги чемпіонів готові. Включення зі столичної фан-зони. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Російські окупанти зранку знову обстріляли Торецьк на Донеччині. Пошкоджено будівлі протитуберкульозного і психоневрологічного диспансерів. За попередньою інформацією, постраждалих немає, повідомили в поліції області. Там відкрили справу за статтею теракт. На передовій минулої доби поранено двох військових. Бойовики 40 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Під обстрілами опинились Кримське, Гранітне, Зайцеве і Опитне. Вкотре російські найманці обстріляли околиці Станиці Луганської, аби не допустити на цій ділянці розведення військ, як було узгоджено у Мінську, повідомляють у штабі. Повним ходом противник застосовує танки і артилерію. Доходить аж до 152-го калібру. Українським військовим дедалі частіше доводиться відкривати вогонь у відповідь. Про ситуацію в найгарячіших точках на передовій Ігор Левинок. Це околиця Маріуполя. Таку канонаду жителі півмільйонного міста чули востаннє. Зо 3 роки тому ворог ударив з артилерії по селищу Талаківка, що фактично є передмістям столиці Приазов'я. Окупанти випустили близько 100 мін та снарядів. Зруйновані господарські споруди. Дивом ніхто з мирного люду не постраждав. Там підвал ховалися взагалі. Там таке було, що я не знаю, що такого ще не було, але не таке. Це ужас, ужас. Земля труситься, у хаті труситься, стінки, все полопалось. А це відео на телефон зафільмували наші армійці під Авдіївкою. Найманці з Градів обстрілюють українські позиції. Розрив 2,5. Ворог активізувався на всіх напрямках. Це вже Луганщина. Нульові позиції в районі Троїцького. Бійці кажуть, обстріли тут щодня. Крайнє час, допустимо, по нашому населеному пункту, по Троїцькому, почали працювати по гражданським. Там живуть мирні люди, пасуть коров, діти в школу ходять. Там немає військових, куди вони стріляють. Тож командування бригади віддало наказ вгамувати ворога. Була поставлена задача командирам бригади зібрати 2 відділення. Взять легкое вооружение, то есть, которое может нам выделить батальон, и нанести удар по одной из самых сложных позиций, которые находятся на зоне ответственности нашей бригады. Завдання армійці виконали невідмінно. Це горять ворожі укріплення, з яких окупанти обстрілювали наші позиції і коригували вогонь артилерії, що гатила по Троїцькому. Наші бійці з протитанкових гранатометів знищили бліндаж бойовиків. Супротивник зазнав втрат. Закидуй. Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. З Донбасу. Новини телеканал Інтер. Пентагон зацікавлений у прискоренні поставок зброї в Україну. Для цього оборонне відомство веде пошук посередника, який зможе на постійній основі швидко здійснювати ці операції. Про це повідомляють американські мас-медіа з посиланням на заступника міністра оборони США Елен Лорд. За словами чиновниці, це у кілька разів скоротить час на поставку озброєнь. Пентагон уже використовує посередників в Саудівській Аравії, Південній Кореї, Японії та Румунії. Поставки зброї до України адміністрація США ухвалила торік. А цього року, наприкінці квітня, в країну доставили перші джавеліни – американські протитанкові комплекси. ФБР США заблокувало 500 000 комп'ютерів, які, за даними американської розвідки, російські хакери заразили для кібератаки в Україні. Техніка з вірусом розташована у 54 країнах світу. Співробітники американських спецслужб намагалися припинити діяльність програми, до якої, згідно розслідувань, має стосунок хакерська група Fancy Bear. За даними американських спеціалістів з кіберрозвідки, вона пов'язана з російськими спецслужбами. Саме Fancy Bear ФБР підозрює у зламі серверів Національного комітету демократичної партії під час президентської кампанії у США. МЗС України вимагає звільнити ув'язнених у Росії українців через загрозу їхньому життю. Йдеться про режисера Ольга Сенцова, затриманого 2014 року, а також кримського фермера Володимира Балуха, якого взяли під варту 2 роки тому. Обидва засуджених оголосили голодування. Докладніше розкажуть наші кореспонденти.
Росія, Ростовська область. Це кадри судового засідання 2015 року. Саме тут українському режисерові та письменнику Олегу Сінцову оголосили вирок. Наказання під рішення свободи на срок 20 років стоїть колонії строгого режиму. 20 років суворого режиму за нібито організацію злочинного угруповання на території окупованого Криму. За версією слідства, Сінцов і його напарник планували знищити пам'ятник Ленінові. Сам підсудний усі підозри спростував. Я ніколи не являвся учасником правого сектора, не організовував ніяких теоретичних груп, не організовував ніяких теоретичних актів на території Криму. У російській в'язниці він уже 4 роки і за весь цей час жодного разу не просив про звільнення. Його вимога – відпустити українських політв'язнів – 64 людини. Тим часом на його підтримку проходять масові акції з хештегом «Фрі Сінцов». Через бездіяльність влади 10 днів тому Олег Сінцов оголосив голодування. Лікарі визнають, наслідки можуть бути незворотними. В принципі, все залежить від ісходного стану. Вважається, можуть розвитися змінення, близькі к необратимому. На підтримку Сінцова виступає чимало людей, зокрема його колеги по кіноіндустрії. Конечно, я очень сильно поддерживаю тот момент, что этот беспредел и это беззаконие, и нарочитое беззаконие, конечно, должно прекратиться. По поводу там голодовки я могу сказать следующее, что это позиция гражданская. Держись, и силы духа тебе еще больше, чем у тебя есть. И смысл обращаться к тем персонам, политикам, дипломатам, которые могут повлиять. Я думаю, что эта волна, которую сейчас мы, украинцы, гражданское общество поднимаем в Украине, оно будет по всему миру. Я очень в это верю и надеюсь. Висловився на підтримку Сінцова і кінопродюсер Володимир Філіпов. Він повідомив, що сьогодні сотні людей знову зберуться біля російського посольства в Києві на акцію «Фрі Сінцов», яка триватиме доти, доки режисер не вийде на волю. Я не знаю, чого можуть стоїти твої убіждення, не готов за ним пострадати і вмирати. Самий страшний гріх на землі – це трусость. Так написав великий русский писатель Булгаков в книзі «Масса Маргарита». Я з ним согласен. Поліна Спасенко, Юлія Жешко, Андрій Ярковий, Павло Лисенко. Новини. Телеканал «Інтер». Негайно звільнити Олега Сінцова закликали в ПАРЄ. Таку заяву оприлюднила прес-служба асамблеї. Там йдеться, що стан здоров'я українського режисера викликає занепокоєння. Заодно асамблея закликає звільнити всіх 64 українських в'язнів, яких утримує російська влада. На підтримку Олега Сінцова висловилося і посольство США в Україні. Відповідну заяву амбасада опублікувала у своєму твіттері. Наголошують, що українського режисера-активіста за безпідставними звинуваченнями тримають у в'язниці вже майже 4 роки. І закликають російську владу звільнити політв'язня. Вже за годину офіційно відкриють Бескидський тунель. Це найбільший інфраструктурний проєкт, реалізований в Україні за останні десятиліття. Почали будівництво у жовтні 2013 року. Новий залізничний переїзд завдовжки понад 1700 метрів пробили у скелі на глибині 180 метрів. Він з'єднає Львівську та Закарпатську області. Кошторис будівництва – більше 2 мільярдів гривень. Фінансували роботи «Укрзалізниці», МВФ, ЄБРР і Європейський інвестиційний банк. Цей тунель є частиною транспортного коридору, який прямує з Італії через територію Словенії, Угорщини, Словаччини, України та далі на схід. Одразу 6 трамвайних опор впали на проїжджу частину в Миколаєві. Ніхто не постраждав. На дорозі не було ні перехожих, ні транспорту. У комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс», на балансі якого перебувають опори, кажуть, причина – в зношеності. Трамвайні лінії уздовж однієї з найстаріших вулиць міста – понад 100 років. Щоб відновити опори і рух трамваїв, знадобиться щонайменше 5 днів. В кімнаті услышав шум. Вышел на улицу, увидел, ветка первая упала вот с левой стороны, и все столбы, как домино, завалились. Все. Хорошо, что люди хоть не пострадали. У Кропивницькому активісти повстали проти вирубування дерев на міському пляжі. Містяни викликали поліцію, коли невідомі намагалися спиляти верби. Але ті запевнили, що мають дозвіл від мерії. Хто і навіщо вкорочує віку молодим деревам у Кропивницькому, Олена Бринза розповість. Це міський пляж на Ковалівці в Кропивницькому. Віталій кілька днів тому стежив за тим, як комунальники знищують тут дерева. Не витримав і викликав поліцію. Я під'їхав, поінтересувався,
кто это делает. Ну, мне просто интересно. Я прожил тут всю свою сознательную жизнь, ходил в школу, мимо ходил по этому мостику домой, мимо этих деревьев, они еще росли тогда, еще лет 30 назад они тут были, эти деревья. Дереворубами виявилися співробітники приватного підприємства «Єлизавета». Від коментарів у компанії відмовилися, однак поліції показали всі необхідні дозволи. Папери, які представили поліції співробітники «Єлизавети», в них було записано 13 дерев. Серед них не було помічено верб, але спиляли саме верби в основному. Там були тополі чомусь не зачіпають. Та й пеньків на березі місцеві нарахували понад 20. Зі скаргою люди вже звернулися до мерії. Там підтвердили, дозвіл на вирубування давали, бо пляж планують реконструювати. В проєкті влаштування набережної, в тому числі влаштування тут повернення до пляжу дитячої зони, планувалося оцю місцевість її розчистити, її вивезти на мов штучний який, тому що його не було. Утім, вирубування дерев на пляжі чиновники таки зупинили і пообіцяли, вцілілі верби не чіпатимуть, приберуть лише сухі та трухляві дерева. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. У центрі Хмельницького напередодні влаштували виставку військової техніки. Бойові крази, танки та хамери, які прибули з фронту, демонстрували спецпризначенці та нацгвардійці. Присвятили виставку до Дня героїв. Окрім техніки, бійці показали військову амуніцію і засоби захисту. Відвідувачі могли посидіти на танку, у броньованих армійських сюдиходах, приміряти бронежилет, каску чи протигаз. Розказуємо про перспективи проходження служби за контрактом, що дуже цікаво. Що це досить престижно і вигідно для нашої молоді. Якою технікою ми користуємося, якими спецзасобами, якою екіпіровкою ми користуємося при наших повсякденних задачах. Сьогодні у Києві на столичному стадіоні Лобановського у фінальному матчі жіночої Ліги чемпіонів зійдуться футбольні команди «Вольфсбург» та «Олімпік Ліон». Напередодні спортсменки прибули до столиці. З'їжджаються потроху і футбольні фани, але основний потік болівальників очікують у переддень чоловічого матчу Ліги чемпіонів. Чи готовий Київ приймати гостей, з'ясовував Даніїл Снісар. До головної футбольної події ще кілька днів, а поліцейські вже активно патрулюють столичні вулиці. Цього тижня за порядком стежать 12 тисяч правоохоронців. Це копи, нацгвардійці, вибухотехніки та оперативники. Перевіряють як автівки, так і перехожих, тож без документів радять на вулицю не виходити. Відпрацьовано саме супроводження, забезпечення проїзду, обмін інформацією в радіоефірі і інформування чергової частини і ситуаційних центрів. Переконаний, ми зробимо все для того, щоб і фінал Ліги чемпіонів пройшов на високому рівні. І кожен, хто приїде в місто Київ, бачив, яке комфортне, красиве місто. І хотів, і мав бажання знов повернутися в наше місто. До Києва прибули перші спортсмени – жіночі футбольні команди «Вольфсбург» та «Олімпік Ліон». Свій фінальний матч вони розіграють на стадіоні Лобановського. А от на приліт основної частини футбольних фанів – близько 13 тисяч. У Борисполі очікують у п'ятницю та суботу. 26 числа прилетает к нам 77 рейсов. И вся логистика перемещения пассажиров рассчитана таким образом, чтобы у нас максимально не пересекались потоки болельщиков Реал Мадрида, которые обслуживаются в терминале Б, с потоками болельщиков команди англійської, яка буде обслуговуватися в терміналі Д. Що для фанів свято, для водіїв – морока. Центр столиці вже тиждень у заторах. Стояти в них автовласникам доведеться до недільного вечора. Доти в середмісті проїзд обмежений. Змінять свій рух і кілька десятків маршрутів громадського транспорту. Детальну інформацію можна знайти на сайті «Київпастрансу». Для зручності вболівальників у ніч проти неділі продовжать рух метро та наземного транспорту на 3 години. А власники квитків на фінальні матчі взагалі зможуть користуватися проїздом безплатно. Центром футбольного свята стане фан-зона на Хрещатику. Тут фанів розважатимуть артисти, аніматори та музиканти. Цей майданчик зможе одночасно вмістити до 20 тисяч людей. Для вболівальників транслюватимуть футбольні матчі у прямому ефірі на великих екранах, а знамениті футболісти європейських футбольних клубів влаштують автограф-сесію. Даніїл Снісар, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер».
І буквально годину тому на Хрещатику офіційно відкрили фан-зону. Даніл Снісар вже там і готовий поділитися з нами своїми враженнями від футбольного містечка. Вітаю, Даніле, то розкажи, що нам, що ти вже бачив. Олю, вітаю. Зараз ми перебуваємо у головній фан-зоні на Хрещатику. Її офіційне відкриття відбулося приблизно годину тому. Сюди разом з представниками іноземних делегацій міський голова принесли головні трофеї цих футбольних матчів, кубки фіналів Ліги чемпіонів. Зараз ці кубки знаходяться саме тут, на Хрещатику. З ними можна сфотографуватися. Кубок жіночий, який розіграють жінки вже сьогодні о 19-й, між собою заберуть по обіді. А ось з кубком, який будуть розігрувати команди Ліверпуля та Мадриду, з ним можна буде сфотографуватися до обіду суботи. Тут в фан-зоні облаштовані майданчики з аніматорами, музикантами, тут проводять різноманітні конкурси. Також необхідно зазначити, що працює всього 3 входи до фан-зони, і усі вони зі сторони Басаравської площі, тож це деяка незручність для вболівальників і туристів потрапити на цей майданчик. Також треба нагадати водіям, що сьогодні і найближчі кілька днів краще пересісти зі своїх автівок на громадський транспорт, адже рух у середмісті Києва обмежений аж до недільного вечора. Також необхідно нагадати, що футбольний матч між жінками відбудеться сьогодні о 19-й на стадіоні Лобановського, ну а суботній матч о 21:45 вже за 2 дні. Тож ми вже встигли поспілкуватися з туристами, з фанами футболу, які приїхали саме на фінал Ліги чемпіонів. І о 17:40 у сюжеті розповімо детальніше про початок футбольного фестивалю. І необхідно нагадати, що облаштовано у Києві 2 зони, де будуть транслювати наживо футбольні матчі. Один знаходиться на співочому полі, а другий майданчик на контрактовій площі. Тож усі мерші дивитися футбол, готуватися і святкувати. Олю. Дякую тобі, колего. Це був Даніл Снісар. Він одним із перших відвідав футбольну фан-зону на Хрещатику. Ну, я нагадаю, що фінальний матч Ліги чемпіонів між Ліверпулем та Реалом відбудеться на НСК Олімпійський в суботу 26 травня о 21:45. Іран назвав умови, за яких дотримуватиметься ядерної угоди. За словами вищого керівника країни Алі Хаменея, Німеччина, Велика Британія, Франція мають і далі купувати нафту в Ірану, а їхні банки проводити транзакції. Крім цього, учасники угоди не повинні втручатися у внутрішню політику країни і мають протистояти антииранським санкціям США. 2 тижні тому американський президент Дональд Трамп оголосив про вихід країни з ядерної угоди з Іраном. Вибух фейерверків стався у приватному будинку іспанського міста Туї. Загинула жінка і ще 26 людей поранені. Травми отримали 7 дітей. Будинки поблизу зруйновані вщент, а в радіусі кількох кілометрів вибиті шибки. Поліція затримала власника піротехніки. Він колишній директор закритого нині заводу фейерверків. Ймовірно, вироби звідти він зберігав у будинку. У бразильському Ріо-де-Жанейро третій день поспіль протестують водії. Їх обурює ріст цін на пальне. Сотнями вантажівок вони заблокували головні дороги. У заторах – усе місто. За останній рік ціни на пальне в Бразилії зросли наполовину. Нині дизель в країні коштує понад долар. Через протести місцева влада вже скасувала податок на пальне. Проте водії і далі протестують. Щонайменше 9 людей загинули внаслідок повені на Шрі-Ланці. Підтоплення спричинили потужні сезонні зливи. Постраждали від стихії понад 38 тисяч людей. Влада попередила, що доведеться відкривати шлюзи на річкових дамбах по всьому острову, адже вони можуть не витримати натиску води. Через це низовини опиняться під водою. Жителі у цих районів евакуювали. Найбільше опадів синоптики прогнозують у четвер. Потім негода відступить. Не поспішайте викидати непотрібну косметику. З неї можна зробити акварельні фарби. Таке вигадала британська студентка, бо вдома назбиралося чимало непотребу. Цим хоче врятувати планету від сміття і надихнути художників. Рецепт фарб дивіться в нашому сюжеті.
Аміні – 23. Вона студентка-старшокурсниця з університету Сасекса, майбутній дизайнер. Впродовж року дівчина навідувалася до одного з магазинів косметики неподалік і щомісяця забирала звідти мішок тіней для повік, які продавці списали. У магазинів є певні правила. Якщо товар падає, ламається або стає задавненим, продавці змушені викинути його у смітник. З того, що вдалося врятувати зі сміттєвого кошика, юна дослідниця навчилася робити акварельні фарби. З усіх цих засобів я роблю порошок. Це буде пігмент, такий, як у цій баночці. Потім я змішую його з гумі-арабіком, смолою, яка зробить розчин в'язким. Далі додаю медичну жовч і дистильовану воду, аби фарба була рідшою. Більше жодних хімікатів не потрібно. Така субстанція сохне добу і вже готова до використання. Аміна переконує, її фарби нічим не гірші за звичайні, навіть кращі, виблискують на папері. Ці фарби легко наносити на папір і змішувати з іншими кольорами на палетці. Від звичайних акварелей мало чим відрізняється. Хіба що трохи більше блиску від косметики. Це помітили художники і митці, які вже випробували мої фарби. Ідея переробляти косметику з'явилася в дівчини випадково. Помітила, що вдома забагато бляшаночок і палеток, якими вона не користується. Тож мета в студентки шляхетна. Каже, в такий спосіб можна врятувати планету від тонн сміття. До того ж, свій винахід називає складовою так званої циклічної економіки, коли відходів мінімум. Сировина переробляється кілька разів і ніщо дарма не викидають. Це чудова можливість для великих виробників косметики, адже вони не просто зможуть отримати прибутки від того, що йде на смітник, а й покращать свій рейтинг, оберігаючи довкілля. Аміна мріє не лише співпрацювати з магазинами та виробниками декоративної косметики. Сподіваються, що художники захочуть теж допомогти планеті і віддаватимуть перевагу саме її фарбам. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. 21 тисячу фунтів торгувала британка за сувеніри, отримані на весіллі принца Гаррі та Меган Маркл. Запрошення на церемонію, окрім родичів королівської родини, отримали 1200 пересічних британців. Усім їм роздавали щось на згадку. Шоколадні медалі, магніти, пляшка з водою, лист запрошення та інше. І всі ці подарунки жителька Лондона Клер Олівер продала на інтернет-аукціоні. Коментувати своє рішення відмовилася, лише зазначила, що інші володарі сувенірів чинять так само. І на сам кінець наша історія про щасливий порятунок. У грудні ми розповідали про Наталю Зарембу, вагітну маму двох дітей, в якої діагностували рак. Завдяки небайдужим кошти на лікування таки вдалося зібрати. Жінка успішно пройшла лікування. Як зараз живе родина, дивіться далі. Її маленьке чудо, син Андрійко, народився на 7-му місяці вагітності. Наталі потрібно було терміново робити операцію. Виношуючи дитину, жінка хворіла на рак. Після народження малюка почалося лікування. Обслідування, на мутації здавала, комп'ютерна томографія, МРТ, мене мучили з усіх сторон. Сітіли, як могли, обнаружили, що це ж 8 метастаз, все, потім вони на 30% виросли за 2 місяці, поки я ще ходила беременна. Першу операцію жінці зробили вже за 2 місяці, видалили майже всю праву частку печінки. Але підтримка рідних, а головне маленький син, який чекав на маму вдома, швидко поставили жінку на ноги. Я вже прийшла додому. А тут 2-місячний ребеночок, 3-кілограмовий, і коліки в самому розгарі. Я от ця ребенка, і все. І у мене за 2 дні жовтизна зійшла, я вже сама бігати почала, вже нічого не болить. Окрім малечі, Наталю вдома чекали старший син і донька. Чоловік Андрій вчився справлятися з усім сам. З підтримкою жінки. Вона контролювала весь процес по телефону. Без її підтримки не справився. Своєю мамою діти дуже пишаються. Матуся, чарівна, турботлива, захищає, зігріває, любить. Найрідніша мені людина, чарівна красуня. Аліна і Сашко з нетерпінням чекають, поки підросте їхній маленький братик, і вже показують, в які ігри з ним гратимуться. Да, он тебя поразбивал. А ну меня разобьешь? Разбил, конечно.
Попереду в Наталії реабілітація і багато планів на майбутнє. Жінка вдячна всім, хто допоміг їй в часи хвороби. Тим же, хто зараз на шляху до одужання, радить ні за що не опускати рук. Анастасія Старовойт, Андрій Костюк, новини, телеканал Інтер. І на цьому поки що все. Більше новин вже ввечері. Чекатиму на вас о 17:40. Вдалого дня і до зустрічі.